В Одеській юракадемії команди з різних вишів змагались на 11-му всеукраїнському брейн-рінзі знавці Конституції України на Кубок президента університету Сергія Ківалова. Організатори брейн-рінгу, а саме професори та доктори наук юракадемії, підготували для учасників сотні запитань щодо основного закону України – Конституції. Народний депутат Сергій Ківалов підкреслив важливість проведення таких заходів серед юних спеціалістів в галузі права. До речі, понад 90% студентів університету представляють усі регіони нашої країни. Я горжусь студентами нашего университета. Я горжусь, что они сегодня не безразличны. Я горжусь, что они впитывают те знания, которые мы им даем. И, наверное, не случайно. Почему? Потому что у нас все области представлены. Это важно, что родители отправляют детей из Ивано-Франковска, из Киева, из Тернополя, из Херсона. Они должны приехать в Одессу и увидеть, что Одесса – это хороший город, что это город науки, образования, город культуры. Любые экспертизы, любое заключение для Конституционного суда, для Верховного суда, для Генеральной прокуратуры идут из стен нашего университета. Сегодня наука в Одессе развивается, и студенты сегодня занимаются этой наукой. Это самое главное, чтобы молодые люди приходили в науку. Если мы не будем создавать условия, чтобы они занимались наукой, ну, у нас не будет будущего. У брейн-рінзі змагалися учасники зі всіх юридичних вишів України – Львівського, Тернопільського, Полтавського, Київського, Харківського тощо. Юних юристів приголомшила гостинність та прийом. По-перше, їх заселили в кращі гуртожитки університету. По-друге, провели захопливу екскурсію містом. Для нас це було такою неочікуваністю. Наша кафедра, зав кафедри прийшов і сказав, що буде проходити брейн-рінг. Запитала, чи ми не хочемо прийняти участь, але сказала, що це надзвичайно відповідально, надзвичайно важливо, і нам буде потрібно підготуватися. На вокзалі нас зустріли студенти університету, вони були надзвичайно привітні, і перш за все це додало такої впевненості, адже ми ніколи, більшість з нас ніколи не були в Одесі. Академія в нас викликала лише позитивні враження. Не знаю, ну, сама академія надзвичайно красива, студенти надзвичайно розумні, і хочеться сказати велике спасибі за те, що вона влаштовує дійсно такі конкурси, такі брейн-ринги для не лише для свого університету, а для інших, адже показати себе – це надзвичайно важливо. Дуже гарно, буквально пару хвилин назад ми приїхали, зразу відчувається гостинність, інший клімат, дуже тепла погода, хороша погода. Ми очікуємо на хорошу гру. Дуже дякуємо Одеській юридичній академії за хорошу організацію і сподіваємось на виграш. Брейн-рінг – не лише інтелектуальні змагання, а певною мірою навіть спортивні, оскільки окрім гарних знань предмету, тут необхідна ще й командна робота, швидкість реакції, першими натиснути кнопку та надати правильну відповідь на запитання. Цінні якості для майбутніх юристів. Знання взагалі Конституції для правовика – це основні норми в ній записані, тому це, во-первых, можна як-то актуалізувати наші знання, як-то їх систематизувати. І, я думаю, це дуже положительно повлияє як і в учебі, як і в дальнейшем на работу. За результатами перемогу здобула команда Одеської юридичної академії Кубок президента університету «Львівська політехніка».